Студентів Дніпровської політехніки евакуювали рятувальники. Все тому, що біля гуртожитку провалився асфальт. Через глибоку прірву розміром 2 на 3 метри на фасаді будівлі з'явилася тріщина. Близько 200 студентів уже переселили до іншого гуртожитку. Фахівці тим часом вивчають причини руйнування асфальту та будівлі. Комунальними службами саму яму, яка утворилася біля цього гуртожитку, наразі вже засипали щебнем та забетонували для того, щоб укріпити саму будівлю. На місці знаходиться утворено засідання комісії районної техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій спільно з керівництвом навчального закладу, комунальними службами, рятувальниками, правоохоронцями. Будуть вирішені далі питання, що робити з цією будівлею.